традиційні українські народні таночки, запальні і неповторні грузинські танці, єврейські пісні, циганські романси. Так, колоритно та різнобарно проходив міжнародний благодійний фестиваль Soundflower Fest 2016 в Харкові. Організатори фестивалю подарували справжнє свято мистецтва харків'янам та гостям міста. Міжнародний благодійний фестиваль Soundflower Fest 2016 організований заради доброї справи. Усі кошти, зібрані від продажу квитків та сувенірів, підуть на допомогу дітям, які перебувають у спеціалізованих дитячих будинках міста та області. В дальнейшем наш фестиваль планируется ежегодный, а еще мы подумали о том, что мы можем организовать этот фестиваль по всем городам Украины. Потому что вообще цель фестиваля – это мир, а Харьков – город многонациональный, и такие фестивали, они просто объединяют нас. 12-річний співак Михайло Сербін вже не вперше бере участь у великих концертах. Коли починає співати, забуває про все. Є лише він, пісня та глядач, якому так багато хочеться сказати мовою музики. Я хочу бути, да, певцом, я хочу бути лауреатом всіх. Всіх приймів. Любить українську пісню і співачка Олеся Неміро. Співає з дитинства, має багато нагород та премій, але на досягнутому зупинятися не збирається. Мріє про нові творчі перемоги. Я люблю петь, это мое хобби, мое желание, песни – это моя жизнь, я пою народные песни. Я думаю, это прекрасно, когда дети взращиваются на своих истоках, на своих корнях, на тех песнях, которые пела им их мама. Фестивалем мы пришли, чтобы растопить сердца всех посетителей, чтобы показать им настоящую кавказскую культуру, в частности Дагестан. Для декого з учасників фестиваль став дебютним виступом. Серед них колектив «Наследие» Харківської вірменської общини. Я считаю, это очень важно, потому что надо постоянно дружить с другими народами. Мы все-таки показываем, как мы относимся к другим национальностям. Надо быть более толерантными ко всем народам мира. Зразковому ансамблю танці і пісні «Аракс» при почесному консульстві Вірменії вже 7 років. У грудні 2015-го «Аракс» увійшов до складу Всесвітньої ради танцю при ЮНЕСКО. Це велике досягнення для вірменської діаспори в Україні, каже керівник колективу. Це єдинственна офіційна організація «Міжнародний совет танця», який вже діє більше 50 років во Франції, в Парижі. И входит, действует при ЮНЕСКО. И мы в этом году заслужили на быть членом этой организации. Дуже незвичним поєднанням української музики та східного танцю у своєму номері приємно здивувала глядачів яскрава танцівниця Тера Джейн. «Trouble Fusion» – так називається стиль, в якому танцює Тера. Смесь національних танців з сучасними напрямками. Сьогодні я вирішила зробити українську стилізацію цього танцю. Национальности разные, собранные в одном месте, это богатство на самом деле. Это огромный такой энергетический заряд, который очень важно использовать в мирных целях.
Народному артисту України Володимиру Гришку довелося подолати тисячі кілометрів, щоб виступити на фестивалі Soundflower Fest 2016. Він приїхав до Харкова з Китаю, де працює за контрактом. Я люблю Харків, повірте мені. Це надзвичайні люди тут живуть, це багатонаціональне місто, різноманіття культур. І я багато тут співав, мені хотілося приїхати. Володимир Гришко побажав учасникам фестивалю та всім українцям злагоди, миру та добра. А також пообіцяв, що й надалі фестивалі Soundflower Fest будуть проходити під його патронатом. Такому чудовому молодому кораблю, гарного, гарних, під вітрилами, їздити, прославляти і об'єднувати Україну. Так воно й буде. Такого масштабу міжнародний фестиваль Soundflower Fest в Харкові проходить вперше. Концерт тривав цілих 4 години, але втомитися та занудьгувати не встиг ніхто. Учасники Soundflower Fest отримали пам'ятні дипломи. Наступного сезону організатори фестивалю чекають ще більше гостей, не лише з Харкова, а й з інших регіонів. Та сподіваються, що фестиваль Soundflower Fest стане в Україні доброю традицією.